Доброго дня, шановні колеги. Я доцент кафедри патологічної та топографічної анатомії Зарізька Валентина Іванівна. І хочу повідомити про те, що на сьогоднішній день кафедра дуже багато приймає слухачів з різних регіонів, з різних спеціальностей. У нас проходять цикли інтернатури, стажування, спеціалізації з дитячої патологічної анатомії та також багато циклів тематичного вдосконалення. В зв'язку з тим, що зараз в світі, ви всі знаєте, епідемія коронавірусної інфекції, також карантин, ми, на жаль, не можемо приймати слухачів, курсантів у нас на кафедрі, хоча основна робота у нас – це мікроскоп, це перегляд гістологічних препаратів, презентації і практична робота – це з вирізкою біопсійного, операційного матеріалу, також секційного, навіть слухачі, які приходять на тематичне вдосконалення по спеціальностям, наприклад, там акушерство, гінекологія, ми читаємо лекції, чи захворювання там інших органів, ми також їм всім показуємо, як відбувається підготовка біопсійного і операційного матеріалу для проводки і що проходить з тим матеріалом до того моменту, коли вони отримують діагноз від нас. Що це дуже складний процес, і для того, щоб вони мали якісний, правильний діагноз і могли назначити лікування, цей препарат, матеріал має пройти дуже великий шлях і залежить від рівня підготовки лікаря-патолога і також лікаря-клініциста. І так як ми не можемо зараз приймати курсантів в себе на кафедрі, тому ми з 12 березня проводимо всі курси онлайн. За цей період ми провели 7 циклів різних, це окрім тематичного вдосконалення. І також у нас постійно, кожного дня читаються лекції професорами, доцентами, циклом спеціалізації інтернатури та стажування з патологічної анатомії. І на сьогоднішній день ми починаємо читати і циклом ТУ, і циклом інтернатури спеціалізації та споживання лекції з коронавірусної інфекції. Наші колеги з усього світу, ми співпрацюємо з Британським королівським коледжем, а також наші колеги в Німеччині, в Польщі, в Іспанії люб'язно предоставили нам дуже багато матеріалу з коронавірусної інфекції, останніх світових новин, статей та практичних доробок, з яких ми склали лекцію, дуже цікаву лекцію. Також у нас наші колеги з Івано-Франківська, з Хмельницька нам люб'язно предоставили секційний матеріал, який ми кожен день консультуємо, і біопсійний, і секційний матеріал від хворих з коронавірусною інфекцією. І ми зробили цикл лекцій практичних та теоретичних з коронавірусної інфекції, які ми розказуємо, що відбувається, як відбувається етіологія, патогенез, як відбувається зараження людини, які клінічні симптоми, які морфологічні прояви, які методи діагностики, як трактувати дані ПЛР-реакції, що робить імунофрагментний аналіз, на якому етапі потрібно і що диференціювати, тому що антитіла не на кожному етапі захворювання виявляються. І на даний момент це дуже користується популярністю. Наші курсанти дуже задоволені нашими лекціями з коронавірусної інфекції. Ну і окрім коронавірусної інфекції, далі після цього йде згідно тематики курс лекцій.